З нами на зв'язку Ганна Шелест, експертка Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаємо вас в етері четвертого. Доброго здоров'я зичимо. Доброго ранку. Спілкувалися неодноразово з експертами-міжнародниками. Багато з них наголошували, що дійсно перший контакт або у формі телефонного дзвінка, або вже, якщо ми говоримо про зустріч тет-а-тет президентів Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів і президента України Зеленського, він дещо в перспективі. Що, звичайно, Байден буде займатися становленням, умовно кажучи, своєї влади, внутрішніми питаннями. Бачимо від пана Кулеби відповідний коментар. Але менше з тим, давайте проаналізуємо ті контакти, які вже мали місце, і наскільки вони дійсно є важливими для вже в майбутньому зустрічі президентів. Прошу. Звичайно, те, що вже відбулася телефонна розмова між державним секретарем і міністром закордонних справ України, є дуже гарним сигналом. А хтось намагається там вираховувати, ми були третіми, п'ятими чи десятими в його розкладі. Це все ж таки достатньо умовно, тому що країн майже 200, і так чи інакше ми серед перших, в перші ж тиждень після призначення державного секретаря, що говорить про достатньо серйозну пріоритетність України. Водночас ми прекрасно розуміємо, і ми з вами в ефірі не одного разу говорили, що для самого президента на першому місці зараз буде внутрішня політика, а причому під внутрішньою політикою ми маємо все, від призначень основних секретарів і високопосадовців до боротьби з коронакризою, економічні питання, бюджет, тобто все, що пов'язано з внутрішнім порядком денним. А назовні все ж таки перші питання, і він про них говорив у своїй промові, це Китай і Російська Федерація, тому що це кризові питання для Сполучених Штатів. Звичайно, вони спочатку реагують на подібне. Друге, це питання відносин з союзниками по НАТО, це відновлення трансатлантичної єдності. І ми для нас це теж, в принципі, опосередковано є дуже важливим, тому що останні декілька років порушувалася ця трансатлантична єдність, що могло негативно вплинути і на Україну. Теоретично, навіть якщо там не було поки що розмови Зеленського з Байденом, або ми ще не бачимо там анонсу, хто може бути наступним послом США в Україні, ми бачимо, що по іншим напрямам зовсім політики Сполучені Штати йдуть туди, де Україні, ну можна так сказати, є вигідне. Згадали ви про посла, ще раз процитую пана Кулеби, ми вже на етапі виходу указу президента, тобто це останній крок. Скажіть, будь ласка, ну, власне, те, що послом буде пані Маркарова, наскільки це є правильним кроком? І ми ж розуміємо, що посол, так, це ось ключова зв'язкова ланка між двома державами. І теж одна справа, коли посол, ну, даруйте за таке формулювання, в темі, коли посол вже обріс своїми контактами, має певні зв'язки і може вирішувати ті чи інші питання, пов'язані так з тим, що турбує його країну, набагато швидше і продуктивніше. Звичайно, що, ну, навряд чи доречно говорити, що один посол там може перебувати і перебуватиме в тій чи іншій державі там десятки років. Але менше з тим, ось кадрова зміна послів наразі, чи правильний це крок? І ми ж розуміємо, що напевно кандидатуру і теж погоджували зі Сполученими Штатами, чи ні? Кандидатуру обов'язково погоджували, тому що без агремана, так звати формальної згоди тієї сторони, неможливо призначити посла в будь-яку країну. Тому, якщо зараз ми вийшли на етап вже указу президента, це говорить про те, що Україна отримала такий агреман, і Сполучених Штатів немає заперечень. А тепер щодо стосується самої особи посла. Я думаю, що нам поки що не варто оцінювати пані Маркарову, тому що їй треба дати час подивитися на неї саме в цій новій епостасі. В принципі, ми бачили її як ефективного достатнього управлінця і людину, яка прийшла не зі сторони, да, в державне управління, вона знає Сполучені Штати, хоча і свою фінансово-економічну сферу. Тобто зрозуміло, що якісь політичні речі, можливо, в неї поки що не буде вистачати досвіду. Однак, в принципі, це вважається непоганим в дипломатичній практиці, коли
в великі посольства, які не є проблемними з точки зору конфліктів між державами, призначаються не кар'єрні дипломати, а такі от вагові політичні призначення. Тому що є ще велика команда посольства, вони теж повинні працювати, да? Є радники з політичних, економічних, військових питань, і вони повинні займатися щоденною роботою на середній ланці, якщо можна так сказати. Тому, що стосується самої нової амбасадорки, давайте почекаємо і тоді зможемо оцінювати, це правильний вибір з боку президента. Близько двох тижнів тому пан Кулеба зазначав, що так, в адміністрації Байдена будуть шукати нову кандидатуру на посла в Україні. Ми пам'ятаємо, як Кіт Дейтон був претендентом, так, ще за Трампа, і навіть Кіт Дейтон розповідав про можливі пріоритети в його роботі безпосередньо в Україні у разі призначення. Тут ми бачимо, що шанси Кіта Дейтона так буде послом, вони їх вже немає. Шукають нову людину. Наскільки нам принципово важливо, щоб посол Сполучених Штатів в Україні з'явився, і чи доречно зараз говорити про якісь імена, прізвища, чи поки що в інформаційній площині нічого немає? Дійсно, для нас вкрай важливо, щоб з'явився новий посол. Ми вже більше року знаходимося без американського посла, це скоріше було обумовлено не нашими двосторонніми відносинами, а внутрішньополітичною ситуацією в Сполучених Штатах. І те, що Дейтона намагалися призначити буквально в останній місяць, це викликало запитання, хоча він був дуже гарною кандидатурою для України. Але він не кар'єрний дипломат, він був саме політичним призначенням. За американською традицією, при зміні президента змінюються і посли, які є політичними призначенцями. Хто буде зараз, чутків поки що немає. Звичайно, називалися дуже різні імена, але це скоріше були такі, припущення, ані інформація, яка має хоч якийсь сенс. А з того, що ми бачимо на сьогодні, спочатку все ж таки топ-посади Байден обирає, тому що американські президенти також повинні відправляти кандидатури послів на затвердження в Сенат. Ми розуміємо, що поки що законодавча влада зайнята призначенцями на секретаря транспорту, економіки, фінансів і всіх інших, тобто ті, хто будуть займатися внутрішньою політикою, і потім вже дійде черга до призначення послів, які пройти теж процедуру слухань і відповісти на всі питання, які стосуються їх призначення. Новий посол Сполучених Штатів в Україні буде мати функціонал і можливості лише посла? Чи тут можна припускати, що це і ця людина може бути ще й заразом спецпредставником? Так, ми пам'ятаємо діяльність Курта Волкера на цій посаді, і тут чи не об'єднають, умовно кажучи, два функціонали? Дійсно, після того, як Курт Волкер пішов з посади, достатньо довго говорили, чи буде новий спецпредставник по Україні від державного секретаря. На сьогодні, з того, що мені доводиться чути від колег у Вашингтоні, що не розглядається поки що можливість призначення нової людини на окрему посаду. Можливо, це зміниться, якщо Сполучені Штати приймуть, в принципі, рішення про більшу залученість до вирішення україно-російського конфлікту. Але я думаю, що спочатку все ж таки з'явиться посол, а потім вже, можливо, буде розглядатися питання щодо спеціального представника або його повноважень. Угу. Пані Ганно, ще запитання від моєї колеги до вас буде. Я б хотіла спершу навіть поцікавитися стосовно зміною посла України в Америці. Бачимо, що, точніше, розуміємо, що Байден вступив у свої повноваження менше місяця тому. Чи варто от на початках таких, коли ще, скажімо, налагоджуються стосунки України з новою адміністрацією президента Америки, змінювати посла? Чи все ж таки варто провести певну роботу, а вже потім шукати іншого кандидата? Ні, не обов'язково. Це не взаємопов'язані в даному випадку речі. Ми прекрасно розуміємо, що пана Єльченка призначали як кризового менеджера, так умовно скажемо. Ми пам'ятаємо, що були достатньо складні відносини, Трамп звинувачував Україну в втручанні в вибори, і були чутки щодо посольства про трампівських медіа. Відповідно, на той момент треба було просто рятувати якось ситуацію. Потрібен був кар'єрний професійний дипломат, зважений, який знає ситуацію,
І з цим пан Єльченко чудово впорався, і ми бачимо, що цей рік був безпроблемним взагалі і навіть позитивним у двосторонніх відносинах. Але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що є нова адміністрація, і теоретично президент може вирішити, український президент, розпочати якби з чистого аркушу, щоб була нова людина, яка вибудує відносини вже з новою адміністрацією, і її працювати. Тому що, грубо кажучи, зараз посол може існуючий дуже там близькі відносини налагодити, да? А потім через півроку ми змінюємо посла, і новому послу знову доведеться так чи інакше налагоджувати ці відносини. Угу. Розпочинали ми нашу розмову з того, що має відбутися зустріч президентів. Коли вона відбудеться, наразі невідомо. Ну і ми розуміємо, що там в найближчій перспективі, напевно, про як мінімум півроку, так, говорити недоречно, про перший рукостискання. Ну, хоча і рукостискання тут зараз так в умовах пандемії, напевно, недоречно було б сказати, але менше з тим, перша зустріч і перші розмови. Якщо говорити про, можливо, навіть і телефонний дзвінок, і ті теми, які можуть бути на порядку денному, що Україна, умовно кажучи, має запропонувати або поставити на порядок денний під час спілкування, ну, звичайно, в особі президента, поставити на порядок денний, які саме теми у розмові з Байденом? І яким чином ось узгоджується, нагадайте, навіть такі перші контакти, на умовно телефонна розмова, це ж теж іде підготовка. Не просто Байден захотів дізнатися, як справи в Зеленського, і каже «Hello, містер Зеленський». Так, це ж теж все прораховується, це все дипломатична робота цьому колосально передує. Так, звичайно, і в умовах пандемії важливість телефонних розмов і там онлайн-розмов між лідерами держав стала набагато вищою. Якщо дійсно дуже часто в минулому це була або протокольна розмова, або термінова там в разі якоїсь кризи, коли не було можливості приїхати, але треба швидко переговорити, то в умовах неможливості подорожувати, звичайно, підвищилося рівень важливості подібних розмов. Для України на сьогодні перелік, в принципі, він незмінний. А це, звичайно, безпека, гарантування української безпеки. І тут ми говоримо не тільки про санкції там проти Російської Федерації, про військову допомогу українській армії на реформи Збройних сил. Але ми говоримо і про безпеку Чорноморського регіону, куди Сполучені Штати готові долучатися більше. І це, скажімо так, в наших інтересах пояснити їм, чому це дійсно є для них важливим і пріоритетним. Далі ми можемо говорити про інвестиції і економіку. І це, звичайно, теж для нас є вкрай важливим, для того, щоб ми перейшли від просто фінансової допомоги Сполучених Штатів до того, щоб американські інвестори приходили в українську економіку. Якісь спільні проекти можливі теж, тому що ми бачимо, що IT, космічна галузь і авіагалузь готові до певної співпраці. Енергетична безпека – це теж постійне питання на порядку денному, і це головне, звичайно, північний потік, але не тільки тут в нас може бути. Ну і далі вже залежить, звичайно, пандемія, вона теж може стати важливою. Ну, але в даному випадку навряд чи Україна щось може запропонувати Сполученим Штатам. Тут, скоріше, як ми бачимо по подіям останніх двох місяців, Україна буде щось просити у Сполучених Штатах. Угу. Я б хотіла ще запитати, от в контексті Європейського Союзу, що може змінитися, адже є інформація, от Жозеп Борель, голова дипломатії Європейського Союзу, на минулому тижні відвідав Росію і вже висловився щодо того, що він там побачив. Говорить, що візит до Москви показав, що Росія не хоче скористатися можливістю на більш конструктивний діалог з ЄС, і це прикро, і доведеться робити висновки. Зокрема, говорить про те, що тепер ЄС має діяти злагоджено і рішуче у відносинах з Росією. І також тема лунала і мінських перемовин, мінських домовленостей, їх невиконання. От після таких висновків, чи зможемо ми побачити конкретні зміни у стратегії відносин ЄС і Росії? Адже от бачимо такі висновки з минулотижневого візиту Бореля. Ну, висновки щодо минулого тижневого візиту Бореля достатньо песимістичні, причому в першу чергу вони песимістичні самих представників Європейського Союзу і чинників Міністерства закордонних справ багатьох країн, особливо прес-конференція, це була фактично поразка пана Бореля, але поки що не поразка європейських
Союзу. І те, яким чином жорстко відреагували на його, скажімо так, невпевненість в Москві країни-члени, є дуже показовим, що їх позиція набагато більш серйозніша, по тому, що відбувається не тільки по пану Навальному, тому що ми прекрасно розуміємо, що арешт пана Навального – це лише привід, це набагато більш комплексніше питання відносин. По-друге, це те, що ми побачили заяву, яка відбулася після повернення пана Бореля, письмово. Це, ну, вона була набагато більш жорсткіша, ніж на прес-конференції в Москві. І це є сим того, що, скоріш за все, в самій європейській домі, в Брюсселі сіли і сказали, що так, ми програли, давайте хоча б якось збережемо обличчя. Тому я думаю, що зараз ми побачимо в першу чергу серйозні переговори між окремими країнами-членами Європейською комісією, скоріш за все, розпочнуться певні хоча б індивідуальні санкції проти тих людей, які були задіяні вже в порушенні прав людини в самій Російській Федерації. І охолодження відносин, хоча і продовження діалогу. Тобто, на жаль, або для когось нещастя, можливо, багатьох європейських держав пріоритет діалогу з Москвою як останнього каналу комунікації – залишається на першому місці. Пані Ганно, я б хотів би дещо повернутися до відносин України і Сполучених Штатів. Під час розмови пана Кулеби з паном Блінкеном навіть постало питання і можливої підтримки військової. І йшлося про надання озброєння. Ми пам'ятаємо, коли надавали Сполучені Штати Україні джевеліни. Так, і багато хто з експертів-міжнародників наголошував, це не стільки значна військова допомога, так, і потуга, як більше інформаційна підтримка, визнання, так, на загальнополітичному просторі співпраці, і це така собі, більше ось спрямована, так, в геополітиці, аніж військова допомога. Знову постає питання військової допомоги, можливої військової допомоги. На цей раз може йтися про вкотре підтвердження добрих відносин між Штатами і Україною, чи дійсно, можливо, варто розраховувати на досить таки серйозну військову техніку або підтримку? Ну, давайте розділяти, що в нас навіть підтримка в сфері безпеки, вона розділяється на декілька великих таких шматків. А перше, це, звичайно, політично-дипломатична підтримка, це те, що ми отримуємо в рамках НАТО, на міжнародних якихось інших майданчиках, це вкрай важливо. Другий комплект – це фінансова допомога, технічна допомога, яку отримує Україна на перебудову власних збройних сил України. Третій шмат – це стосується дорадчої і тренувальної допомоги. Це всі ці військові радники, тренери, які зараз допомагають змінюватися українській армії на полігонах в конкретних частинах. Четверте – це безпека Чорноморського регіону. Це всі ці заходи американських кораблів, які є для нас вкрай важливо. І п'ятий комплект – це вже те, про що кажете ви, безпосередньо військово-технічна допомога. До неї включаємо як те, що ми напряму отримуємо безкоштовно, а так і те, що ми нарешті маємо право купити, тому що не просто так можна купити американське озброєння. Джавеліни відносяться до цієї категорії, коли ми їх отримали нарешті право купляти, і є зараз перемовини, що ми можемо отримувати далі. Айленди, катери, які вже два є в Україні, цього літку ми отримуємо ще декілька катерів. Це допомога безоплатна для України. Так, почули. Це вкрай важливо, тому що кожен катер, це ми говоримо про мільйони, да? Тобто це не якась там невелика іграшка. Почули. Зараз ідуть перемовини про ще більшу кількість катерів, які ми можемо отримати від Сполучених Штатів. Пані Ганно. Тому що вже заявив Байден, що він за таку п'ятий кошик допомоги Україні. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Ганна Шелест, експертка Ради зовнішньої політики «Українська призма», була з нами на зв'язку.